Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. І на початку коротко про головне. В Миколаєві у зв'язку з введенням воєнного стану триває перевірка захисних споруд. В обласному центрі переливання крові продовжується акція здачі донорської крові для створення недоторканого запасу її компонентів. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 39 імені Юрія Макарова для учнів початкових класів організували День англійської мови. Протягом випуску на екрані ви бачите нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. В Миколаєві у зв'язку з введеним воєнним станом триває перевірка захисних споруд. Чи є де укритися миколаївцям у разі надзвичайної ситуації, дивіться далі. При відключенні світла, люди от крутя за эту ручку, обеспечивают через систему двигателей подачу воздуха в защитное сооружение. Декабристів 21 – це одна з небагатьох захисних споруд в місті, де функціонує фільтровентиляційна система. В разі надзвичайної ситуації люди завдяки цій системі зможуть перебувати в сховищі протягом 2 діб, без неї – не більше 6 годин. По жилим домам можна сказати, що... По житлових будинках можна сказати, що з 72 захисних споруд, тих 68, які потребували проведення капітальних ремонтів, були проведені протягом 3 років. Тобто з департаментом було відремонтовано будівельні конструкції 68 захисних споруд. Відремонтовано водогін, встановлені баки, відремонтована каналізація, світло. І самі будівельні конструкції, тобто сховища, залишилися необлаштовані тільки фільтровентиляційним обладнанням. Необлаштованими цим обладнанням залишаються 60% сховищ. Також не всі сховища обладнані спеціальними дверима, протигазами тощо. Да, знаю, є у нас во дворі. Так, знаю, є в нас у дворі бомбосховище. Ми навіть з головою спускалися. Я бачив, як це все виглядає. Але це не те місце, де у випадку якоїсь надзвичайної ситуації можна хоч пару днів проіснувати. Ну там має бути запас якогось продовольства, запас медикаментів, тобто те, що дозволить людям деякий час виживати. Московська 4А. Тут фільтровентиляційна система не функціонує. Значить, тут вода. Значить, тут вода, каналізація, проходить опалення будинку. Фільтровентиляційне обладнання розукомплектоване. Розкрадене свого часу, але як у підвальному приміщенні, до 6 годин тут можна сховатися. Перечекати надзвичайну ситуацію. В нових районах міста або тих, які неподалік водойм, захисні споруди взагалі відсутні. Найбільш проблематично у нас на Мив. Найбільш проблематичний в нас намив. Там за планом будівництва будинків взагалі не передбачені підвальні приміщення. Проводимо обстеження підвальних приміщень супермаркетів, магазинів, державних установ. Всі, хто розміщений на намиві. Для того, щоб узгодити питання укриття населення. В рамках першочергових заходів підготовки захисних споруд, окрім ремонтних робіт в приміщеннях, передбачені оновлення інформаційних таблиць та плакатів, де зазначено, у кого ключі від бомбосховища, облаштування приміщень мінімальними комплектами меблів, налагодження системи сповіщення про надзвичайну ситуацію, яка вмикається одразу після сигналу сирени. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У зв'язку з введенням воєнного стану на території області миколаївців запросили здати кров. В обласному центрі переливання крові продовжується акція здачі донорської крові для створення недоторканого запасу її компонентів. Акцію ініціювало управління охорони здоров'я Миколаївської міськради. В коридорі центру черга до реєстратури, бажаючи здати кров. Серед них Дмитро Чабаненко. Чоловік прийшов здати кров в рамках акції «Донор в шосте». Я підтримую таку акцію, це дуже, дуже добра акція і це наша обов'язаність, так сказати. Наша. Я здаю раз в півроку кров. Ну, стараюся так по графіку. Ну, іноді не завжди виходить так, але в 2 рази в рік 100%. 22-річна Аліна Ростовецька працює медичною сестрою в Миколаївському дитячому туберкульозному санаторії. Дівчина відпочиває після здачі крові. Здавала її вперше. Зараз на даний момент багато людей, які потребують донорської крові, і, на жаль, не всі хочуть і можуть її здавати. Тому я вирішила скористатися цим і приїхала сюди, здала кров. Взагалі все добре, просто запаморочені трошечки, а так все добре. За ці дні кількість донорів збільшилась втричі.
Тут вже більше 200 людей здали кров тільки по акції. Для чого це потрібно? Миколаївська станція забезпечує всі лікарні в повному обсязі донорської крові і компонентами. Але на випадок надзвичайних ситуацій, а ми входимо до тих областей, де воєнний стан введений, ми вирішили зробити недоторканий запас крові і компонентів, якщо це буде потрібно, він буде використаний для поранених, для громадян, які будуть того потребують. Сорокасемирічний Юрій Іванов, військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, здає кров 22-й раз. Корисно, бо людям потрібна кров. І треба, щоб більше людей були як не безразлічні і приходили здавати кров. Дуже подобається здавати кров. Я б взагалі здавав би її хоча б раз в місяць. Довго чекати сильно, 2 місяці треба. За час акції 100 миколаївських медиків здали кров. 31-річна Інеса Байдіна, старша сестра відділу заготівлі крові, одна з них. Жінка здала 600 мл плазми. Я регулярно здаю кров, тому акції, не акції, ну не має значення. Я здаю регулярно, кожні 2 місяці, по своїй волі. Хоча в нас крові достатньо, але вона зайвою ніколи не буде. Це є зайвий раз залучити нових донорів до донорства. Завідувач відділу заготівлі крові Микола Гринюк розповів про процедуру здачі крові. З правої сторони проводиться забір крові. З правого боку проводиться забір крові. Цю кров потім розділяють на компоненти – на еритроцити і плазму. Еритроцити ми окремо зберігаємо 35 днів, в залежності від консерванту. А плазма зберігається 2 роки. В залежності від консерванту, а плазма храниться 2 роки. Миколаївці можуть здати 450 мл крові або 600 мл плазми з 9 до 12 години у будні дні. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві в рамках обласної програми «Турбота» реалізували ще один бізнес-проект. Косметичний кабінет відкрило подрузя, яке перемогло в конкурсному відборі бізнес-проектів. Власний косметичний кабінет Ірина Кравець відкрила разом з чоловіком, ветераном АТО. На цю категорію людей і спрямована обласна програма «Турбота». Бюджет – 1 000 000 гривень, переможців – 20, кожному – по 50 тисяч. Здесь вообще как бы есть. Тут взагалі є і нарощування вій, є депіляція. Безпосередньо я буду по омолодженню обличчя надавати послуги. Ось так ось. Для наших жінок. Тобто це буде ультразвукова чистка і гальванічна. Насадку дозволяє вбивати масажем, не руками, а саме масажем в шкіру обличчя крема. Ну, тобто так. Загалом на цю програму для участі в цьому проєкті подало до участі 33 проєкти, але були відібрані тільки 20. І хочу наголосити, що саме цей проєкт був один із тих проєктів, який зайняв найвище місце, скажімо так, і отримав найбільшу кількість балів від членів оцінювачної групи, тому що ми розуміли вже по презентації проєкту, розуміли, що цей проєкт буде втілений в життя. І ось сьогодні ми можемо саме це бачити. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася зустріч з художником Вадимом Пустильником та виставка його робіт «Миколаїв на межі часу». Художник Вадим Пустильник пише картини 45 років. На виставці представив 27 робіт, виконаних акрилом та олією. На них зобразив миколаївські вулиці, подвір'я, провулки. Сам миколаївець, уроджений миколаївець. Це трохи так, як сказати, признання в любові до міста. Отаке. Тут, якщо от бачите, тут нема, якщо є, то їх небагато таких от явно впізнаваних таких от куточків. Художник каже, надихає саме місто. Улюбленим місцем в Миколаєві вважає Варварівський міст. Я там виріс, народився на Тімбоді, а виріс я от біля моста. І все своє дитинство, особливо
літо проводив отам от прямо під мостом на отих от берегах. Ото берега моєго вже там нема. Там його срили, щось вистрелили, якийсь монстр, якийсь недострой. А це так ранить душу. На виставку завітали друзі та колеги художника. Юрій Гуменний ділиться враженнями про роботи Вадима Пустильника. В спілці художників є художники, які малюють місто. А тут я бачу таке якесь своє бачення міста, якісь фрагментальні такі роботи, які розкривають суть от міста Миколаєва. Ми іноді задумуємося, ну, коли бачиш вулицю, знаєш, що це Миколаївська вулиця і так далі, там архітектура своя. А тут фрагменти вулиць, які тобі говорять, що це Миколаїв. На творчій зустрічі виступали миколаївські поети Ольга Сквірська та Володимир Пучков. Читали вірші про місто. Вадим Пустильник – один із моїх любимих миколаївських художників. Ну и задание было стихи, где упоминается Миколаев. У меня это будет зимний Миколаев, ну зима. Здесь чудо не снилось, а свет фонарей недобитых не красит в Карваевске желтые дворы и мосты. Стучи и откроют, но двери надежно закрыты. Пусты переулки ночные и души пусты. Пароходик уходит в закат, зарывается в волны закат, и вода золотою заваркой, заварваркой. Одноклассница, милый подросток, у завистливых глаз на виду, мы вели по тропиночке острой вороного коня в поводу. Тетяна Макаронова – посіновичка творчості Вадима Пустильника. Народилася та живе у Миколаєві, каже, на полотнах улюблені вулички міста. Найбільш от сама крайня з ряду картина з вулиці Фрунзе з морським вовком. Я часто бувала в даному місці. Там ну, от, велике покохання моєго життя минулого. От як-то так трапилось, що ну, часто там знаходилась. І перед очами був іменно цей дом. В експозиції «Миколаїв на межі часу» художник представив роботи 2016-2018 років. Виставка триватиме до кінця січня 2019 року. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. День англійської мови для учнів початкових класів організували у Миколаївській загальноосвітній школі номер 39 імені Юрія Макарова. Учні співали, танцювали та розігрували театральні дійства. Подібний захід у школі номер 39 організували вперше. Галина Яцькова – вчителька англійської мови. Говорить, вивченню іноземної мови у навчальному закладі приділяють багато уваги. В умовах реформування освіти нової української школи значна увага приділяється вивченню англійської мови. Наш випускник має вільно володіти іноземною мовою як однією з компетентностей. Ми намагаємося у початковій школі запровадити вивчення англійської мови, щоб воно було цікаве, веселе, цікаве завжди запам'ятовується. Під час таких заходів школярі вивчають англійську у ігровій формі. Дар'я Ващук – мати другокласниці. Каже, нова методика дітям подобається. Вони вивчають мову, граючись. Вони на кожному уроці вони йдуть і в них як будто цікава гра. Вони співають пісні, там щось вирізають, роблять якісь навіть іграшки і озвучують процес англійською мовою. Учні розіграли театралізоване дійство, присвячене іграшкам. Олеся Кудрявцева та Станіслав Астахов навчаються у другому класі. Кажуть, англійська мова їм подобається. Мені дуже подобається англійська мова, і ми хочемо сказати, що
Англійська мова – це мир! Тому що англійська мова, на неї дуже багато країн. Мені подобається англійська мова, тому що можна поїхати у другу країну. І можна розмовляти там з ким завгодно. На одній мові. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам мирного вечора. Зустрінемось.